У святкові дні хочеться хоч трохи відпочити думками. Якщо ви не планували своє дозвілля, то обов'язково сходіть до театру. Їдемо в нашій студії. Наталія Тафі, заслужена артистка України. Дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нас. І ми розкажемо, що ж можна побачити зараз у театрі і як насолодитися тими виставами, які вже поставлені цього року, які були раніше поставлені. І взагалі, що люди там знаходять в театрі. Дякуємо, що прийшли, пані Наталія. Тож, що зараз планується? Зараз в цьому році було поставлено багато вистав, і ми дуже задоволені тим, що до нас приходить новий глядач, тобто люди, які приїхали з інших міст, ненавмисне, тому що так трапилося з часом нашим воєнним. Але ж багато людей, глядачів, які присутні у залі, мені здається, вони навіть не бачили театру, сцени, як це відбувається на великій сцені. Для них це таке свято велике. І вони сприймають дуже довго оплески ми слухаємо, ми їм вдячні за це, тому що є, контакт з людьми, які відчувають себе в театрі як діти. І нам це дуже приємно, так. І вони дуже відверто сприймають вистави і, емоційно, скажімо так. Дуже багато. У нас великий репертуар, і новорічний теж, і відбулися прем'єри. Ми граємо зараз, в цьому році була поставлена «Циганка Аза». Вона йде вже другий сезон з молодими акторами, які вперше теж у них були дебюти у великих ролях. Поновилась вистава «Сільва». Старше покоління передало свої ролі молодим, і вони дуже справні в цих ролях. У нас прекрасні вокалісти, які працюють, випускники нашої академії консерваторії у минулому. У нас вистава є новорічна така, поширена, дуже люблять її глядачі «Ніч перед Різдвом». Там багато, по-перше, вона дуже барвиста, дуже прекрасна декорація, багато пісень українських, фольклорна така, її приємно навіть бачити як картинку, і виконавці просто неперевершені. Ставляться казочки, тобто є новорічна казка, у нас жив-був пес, вона з елементами зими, там, скажімо, такі хатки стоять у сніжку, і подобається як і дорослим глядачам, так і дітям, тобто вона як сімейна виглядає. От за цим і приходять в новорічні свята, хочеться чогось такого теплого, українського, колоритного, так. Хочеться не просто прийти, а ще і пірнути в ту атмосферу і в ній, в цій атмосфері прожити той час, який відведений. Так, глядачеві дуже подобається, як взагалі організована, скажімо, як нова традиція театру, директоркою театру, художнім керівником, зустріч з глядачем саме в фойє. Там придумані ясла різдвляні, і ялинка, і оркестр грає, і прибрано. Настільки фойє красиво прибрано, і колоритно, і новорічно, фольклорно, вірніше, іменно з українським таким колоритом, як ви сказали. Я вже повторююсь, вибачте. Грає у фойє весь склад оркестру. До речі, вони готують прем'єру, зустріч двох легенд, музика Поля Маріа, і Марікони. Тобто театр зараз працює в напрямку, щоб до Нового року встигнути зробити багато подарунків для глядачів. Готуються дві казочки, знову ж таки, директоркою театру. Вона сама сценарій написала як для зовсім маленьких глядачів, так і для більш старшого покоління. Золушка.
Попелюшка. Попелюшка, вибачте. Теж дуже цікава вистава. Коза Дереза, ну, Катигорошко, Смарагдове місто. Чарівник Смарагдового міста. Вони дуже яскраві, барвисті, музичні. Ну, тобто, є чим порадувати глядача. Чудово. Я думаю, що якраз цей час потрібно присвятити родині, присвятити хоча б невеличким походом в театри. У нас тут є, буде багато концертів в місті. Тобто, треба дивитися, що слідкувати за програмою і обов'язково відвідати ось ці так, заходи. Так, у нас був запрошений молодий режисер Євген Карнаух, який поставив у минулому році виставу «Край». І в цьому році для дорослого особисто, для дорослого покоління, хоча разом з нами працює молодь, це дуже цікавий такий проєкт, «Друге дихання». І якось, ну, драматургія американська, і сумнівалися в тому, що може він більш, ну, говорять більш в цьому, роздуми в цьому матеріалі, але ж глядач сприймає теж, ну, на оплесках, оваціях і так далі. Сергій Кузик поставив виставу «Дитина в дарунок», і знову ж таки наші актори, які взагалі на них ходить глядач. Це Ірина Медяник, Василь Крачковський, народний артист і заслужена артистка Ірина Медяник, Володимир Бабіч, Володимир Носко. Ну, тобто я можу всіх називати, молоді актори, Прилипко, Вікторія і Карина Повод, хлопці молоді, Кузнєцов, Максим, і Максим Подорожний. Ну, тобто, вони всі дуже яскраві в цих виставах, дуже цікаві сюжети, такі більш жіночі. Угу. От в цій виставі, ну, така мелодрама, знаєте. Ну, пані Наталі, а от молодий такий склад поновився у вас і цього року, минулого також, тобто вийшло таке оновлення. І я пам'ятаю ще ось, коли режисери приходили з театру, то казали, ми подивимося, тобто ми будемо бачити, як буде розвиватися і наскільки ці ось молоді актори зможуть передати усе, що потрібно. І я так бачу вже зараз, що овації і більше глядача в театрі, і дуже хочеться приходити саме все українською мовою. Тобто ми бачимо, виключно, що виключно українською мовою, і бачимо, що і глядачі розуміють, що саме такий напрямок обраний вірно. І якраз така кількість людей говорить про те, що в правильному напрямку розвивається театр. Скажіть, будь ласка, пані Наталі, ось у вас багато є таких моновистав, ну, справді серйозних, коли уся напруга, усе навантаження на одного актора, от на вас. Як вам дається? У мене немає моновистав. Немає? Ні, в мене немає. Це у нас актор Головко Вільям Романович. Він, я так думаю, що він у вас вже давав вам інтерв'ю. І на дві особи вистави є. Це «Я в твоїй шкірі» вистава за постановкою Наталії Гаврикової і «Вільна пара». Ну, це моя робота була. Так, ваша як режисерки, так? Як режисерки, так, зрозуміло. Тобто ви як режисерка поставили. А скажіть, будь ласка, от як ці роботи зараз? Чи будуть вони виходити на Новий рік? Чи ви плануєте всі їх? Всі працюються. Я вам хочу сказати, що, ну, тобто, от, що Наталія Габрикова, актриса нашого театру провідна, що ми, ну, скажімо, вже в зрілому віці отримали дипломи. І, звичайно, директор дає можливість всім ставити, вона з розумінням до цього відноситься. І, тобто, ну, вистави начебто успішні. Ну, я ж не можу про свою виставу щось таке хвалити чи гудити її, розумієте? Тобто, ми запрошуємо глядача, щоб приходили, дивилися, я сподіваюся, що їм сподобається. А на чому ви акценти зараз робите от в ваших роботах, як режисерка, наприклад? Ну, дивіться, от зараз вийшла прем'єра нашої вистави по мотивах Уальда «Ідеальний чоловік».
Ну, може, це прикро, але ж більш акценти на тому, що корупція існує. Там у Альди є така ремарка. Дії відбуваються за 24 години в наш час. Тобто він дає нам право ставити про сьогоднішній день. Як у Гоголя ревізор, так, ну, от ми пішли на такий крок. Тобто ми піднімаєте вирішили з групою акторською. Так, ну, так. А от які, ну, це корупція, так, це якісь, можливо, такі, ви їх в жартівливій формі подаєте? Чи... Ви знаєте, у нас не вийшло, у нас трішки, як вам сказати, там же жанр, він дуже такий розмитий, тому що друга дія, вона більш комедійна, а перша, вона, ну, говорить про якісь серйозні речі. І, ну, актори справляються, там більш молоді актори і, скажімо, ну, це гостра вистава в тому плані, що, ну, приходьте, подивіться, ми вас особисто запрошуємо, тому що ми вас дуже любимо, наші працівники у вас часто бувають і закохані особисто вас. Як дуже дякую, пані Наталі. Ну, насправді глядач, він бачить, що зараз потрібно, так, що актор хоче передати, які саме акценти він робить, і він реагує, тобто дуже тонко. Так. І ось так відповідь глядачеві може давати актор. Ось як зараз прослідковується цей напрямок? Наскільки ви близькі з глядачем? Ось от раніше було багато містян, так, і от вони приходили, вони вже бачили багато чого, так, і вже треба було щось настроєння таке особливе. А зараз змінився глядач, і ви це відчули вже, що він інший. Ви знаєте, я вам скажу таку річ, що от я, ну, спостерігала за виставою, як вона йде, тому що, ну, у нас вийшло так, що обмаль часу було, люди хворіли у листопаді, був вже вірус великий. І нам якось прийшлось стиснути, ну, тобто, чогось там не вистачало по часу. І вона перешитіє трішки так, ну, от, і ще треба динамічніше зробити. Але ж, що було приємно, ми там залишалися на деякий час більше у театрі. Ніхто не скиглив, як кажуть в Україні. Дуже відповідально віднеслись молоді актори. Взагалі це гордість нашого театру, тому що, ну, коли молодь приходить, вона така трішки несерйозна, так, ну, як студенти. Але ж було дуже дивно і вдячно на них дивитися за те, що вони до кожного слова, до кожного, ну, тобто, і, ну, повернусь до вашого питання, я весь час боялась, думаю, тільки б не пішов глядач, від того, ну, трішки затягнуто було, я весь час дивилася в зал. І було для мене дуже несподівано, що люди практично не йшли з вистави. Тобто весь зал, як вони прийшли на виставу, так і потім дякували акторам за їх прекрасну гру. Ну, так. А, пані Наталя, яку роль ви ще хочете зіграти, ну, найбільше? Можливо, там була якась мрія у вас ще з юності, не знаю, там. Я вам скажу на це. Взагалі-то, знаєте, я дуже намагалася, щоб актори у виставі були красивими. От мені здається, що коли глядач приходить в театр, як і в кіно, йому хочеться бачити красивих людей. І ми зробили з театром все можливе, щоб, ну, вразити красотою і так далі. І все ж таки, як це не прикро, мені здається, що глядач приходить дивитись на молодь, на красивих таких, знаєте, людей, як на лебедів. Але ж у нас в старшому поколінні теж є дуже прекрасні актори, красиві, у фізичній формі прекрасні. Їх любить глядач. І що стосується мені здається, що я, ну, не зовсім відповідаю. Пані Наталі, ви знаєте, ну, я вам ще теж дуже, я не розумію, чому ви так говорите, адже людина, яка присвятила усе своє життя акторській справі, яка вже професіонал і заслужена артистка, це не просто так, це справді величезна робота і така робота, за якою стоять роки відданої праці.
то на вас рівняються, справді дивляться вас і розуміють, що передати такі емоції, почуття і те все, що ви можете зробити на сцені, можуть не всі. Тобто це одиниці тільки передають і вміють. От Маруся Чорай, наприклад. Ну, тобто ми розуміємо, що є такі ролі, які справді залишаються, от і вони залишаються вже на вічність. І Марія Стюарт була, і Наталка Полтавка, і Лаура Скляного Збіринцю. Тому так. Але ж, розумієте, в моєму віці мені здається, що кожен актор настільки розуміє, що це його життя, театр, що для нього люба роль – це свято. Тобто кожна роль – це, знову ж таки, я буду повторюватися, але ж це новий екзамен, нові почуття, страх від того, що не вийде, страх повторюватись, в амплуа, так скажемо. Але ж мені здається, що в зв'язку з тим, що кожна мить і кожен день, особливо сьогодні, це гостро відчувається, що це велике свято і радість до любого матеріалу приходити з любов'ю. Просто це кохання. Пані Наталі, бажаємо вам це кохання нести довго ще і радувати глядача, і ще багато-багато років, і виходити на сцену з тими улюбленими ролями, які є у вас, які ще будуть, і ще буде їх багато. Дуже сподіваємося, що у вас і сили, і натхнення будуть завжди, тобто буде і настрій, крім того всього, щоб вам все вдавалося у вашому житті. Дякую. Ми з радістю будемо приходити дивитися. До нас. Ми вам будемо дуже вдячні, весь ваш колектив запрошуємо, тому що у нас дійсно дуже хороший репертуар, правда, хороший. Із задоволенням. І глядачі, які ходять в інші театри, приходять до нас і дивуються, кажуть, а ми і не думали, що у вас так здорово, дуже затишно, тепло, і, то ви не пожалкуєте. Дякуємо. Сьогодні говорили про театр, про те, що треба відпочивати душею, хоча б на декілька годин прийти і з родиною, з друзями, і порадіти за те дійство, яке там відбувається. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.